Тетяна Авраменко – голова Миколаївського обласного клубу любителів кішок «Фортуна», власниця розплідника. Наталія Міхеєва – розводить кішок породи шотландська висловуха, власниця розплідника. Захоплюється хендмейдом, шиттям та фотографією. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку всім-всім! Сьогодні у нас така дружня, тепла компанія, і одразу відчуваєш себе вдома, тому що, мабуть, саме от коти асоціюються в нас з домом. І, мабуть, у кожного має бути свій улюблений, свій котик, так? Так. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що почалося захоплення, от, зокрема, у вас, пані Тетяно? У мене, я всю життя росла з животними, з котами. Вот. Пришло время, когда уже котики были старенькие, уже они ушли в мир иной. Вот. Ну и как раз пошла тенденция породистых котов на Украине. И мы долго смотрели, что понравилось по интернету, какая порода нравится. И понравились мне шотландские висловухи. Зачаровала я вот этими ушками сложенными. Вот. Такі чутіші, вони завжди чекають. Более того, вони по характеру такі сказочні, вони, взагалі, ні, агресії у них нету, вони більше сплюхи і груни, вот такі вот. Вот. Ну і на виставці купила першого мальчика і дівчинку, відсюди все пішло. А зараз я дивлюся, у вас зовсім інший кіт. Это шотландец. Ага. Это шотландец, только это хайленд. То есть с длинной шерстью. Ну, она считается как полудлинная, сейчас уже перевели в класс длинной шерсти. Вот. Они еще более мягкие по характеру. Они вот те, это та порода, которая будет лежать на руках, которая будет мурчать, вот, которая будет вас любить, которая не будет глаз отводить от вас. То есть вот это хайленд. Угу, зрозуміло. Можливо, кому б порадили придбати якого котика собі, якої породи? Там в сім'ю, де є маленькі діти, можливо, краще ті, які більше полюбляють гратися? Чи навпаки? Ну, тут, бачите, зараз так багато пород, і людям подобається різнообразний. Якщо ви спросите заводчика другої породи, він точно так вам буде описувати всі прелісті цієї породи. Тому вот, нам подобається вот... как бы эта порода. У меня еще есть британская порода, но скажу, что они более такие обособленные. Британцы считаются украшением дома, они горделивые. Mm-hmm. Вот. А вот все-таки к детям все, я всегда рекомендую вот шотландцев, mm-hmm. потому что они более такие мягкие по характеру, любят детей, любят играться. Пані Наталю, а що, як щодо вас? Які у вас дома котики? У мене 6 котиків. 2 котика, остальные кошечки. Мабуть, дуже багато шерсті від них. Це, мабуть, найбільше, що і лякає саме господарів. Шерсть, звісно, є. Ну, вовремя убирати, і все буде добре. Скажіть, кому, можливо, протипоказано, якщо є алергія на шерсть, чи на таких котів не буває? Алергія може бути. Тому, прежде чем приобретати котенка, потрібно здати аналізи і бути впевненим, що алергії не буде. Угу. Mm-hmm. Я також знаю, що породисті коти дуже активні і дуже їх часто водять на різноманітні виставки так само, так? І там також потрібно якось навчати чомусь, дресирувати, чи не потрібно? Ну, на виставках не дресирують. Mm-hmm. На виставках експерти оцінюють тип животного по породі. Естественно, что на выставках они получают дипломы, получают лучшие там кубки, подарки. Вот, и идут по своей карьерной лестнице. От просто первого титула чемпиона до чемпиона мира. Угу. Вот, для этого нужна выставка. Я знаю, що зовсім скоро буде і в нас виставка, так? Навіть не зовсім скоро, а завтра буде виставка. Да, 2-3 марта ми приглашали всіх горожан і приглашаємо. У нас в домі художника, як завжди, виставка. Значит, суббота-воскресенье с 10 утра до 18 вечера. Более того, мы стараемся для горожан сделать разные дефиле. Вот сейчас у нас час, и в субботу и воскресенье будет дефиле, весеннее дефиле кошек, костюмированное. Угу. То есть будет очень интересно, поэтому всех приглашаю. Обов'язково з дітками, мабуть, тому що саме для діток воно вже ще найбільше цікаво, так? Звісно. І не можу не зачепити от в день кота, що взагалі є багато і безпритульних також котів, так? От, така в нас є проблема, можливо, що б ви порадили, як з цим справитися? Ну, здесь
обидно то, что тенденция такова, что за последний год очень много обращаются николаевцев, чтобы куда-то отдать свое животное. Угу. Вот. И, ну, как бы хотелось, коль мы идем в Европу, хотелось бы, чтобы отношение было такое же, чтобы был муниципальный приют для кошек, чтобы действительно он был хорош, чтобы человек мог прийти туда и выбрать хорошего котенка, привитого, чистого. Вот. Тогда, конечно, по улице. Ведь вы же увидите, в других странах не бегают коты практически по улице. Это только у нас еще осталось. Поэтому будем идти к лучшему. Так, дійсно, будемо старатися, будемо намагатися. От щодо самої виставки ще, хотілося б дізнатися, хто буде брати участь, можливо, які породи можна буде подивитися, чи це буде чисто шотландці? Ні-ні-ні, звісно, ні. Це будуть британці, як короткошерстні, так і длинношерстні, це будуть мейкуни, вот. Це будуть всевозможні... как бы вот для николаевцев сказать, без шерсти животные. Как сфинксы, как бы, да? И сфинксы, это как бы голая группа считается. И ориенталы, и сфинксы. Вот. Но сейчас весной что-то такого эксклюзивного у нас не будет. Вот. Но все равно, как бы их очень много, и очень много разновидностей, окрасов. Можливо, кто хочет себе придбати и еще не может визначитися, якого котика придбати собі в сім'ю, от варто відвідати виставку, конечно, подивитись і конечно. Будете бачити, як вони себе ведуть на людях, так? Конечно. Более того, есть заводчики, которые предлагают отдать просто в дар животных, уже привитых, с документами. Поэтому тоже я на выставке всегда горожанам об этом говорю, что вы можете просто приобрести себе в подарок и любить. Бачите, як корисно іноді ходити на виставки. Ну що ж, дякую, що ви до нас завітали, дякую за корисну інформацію. Я вже бачу, котенята вже начебто і втомились, але їм все ж таки приємно знаходитись в нашій студії. Це і мені вже приємно, що вони задоволені, такі і спокійні, і грайливі. Я так звернула увагу, що вони реагують також і на звуки, і на колір, так, і на дотик. Тобто усі відчуття. Це ж кошки. І нагадую нашим глядачам, що також обов'язково раджу завітати на виставку, яка відбудеться вже завтра та післязавтра. Обов'язково завітайте разом із дітками, щоб вони також насолодилися цими маленькими і не тільки маленькими котенятами. Нагадайте, можливо, у котрій годині краще завітати? З 10 до 6. Цілий день. З дітками краще прийти в 12 часов, тому що буде аніматор працювати з дітками і як би буде інтересно. А є якісь попередні записи? То ми не заакцентували увагу? Ні. Немає такого, так? Тобто можна знайшли вільну годинку, 12 година, чому б не піти, так? І пусть йдуть смотрити котика. В будинку художника. Так. Всю інформацію дізналися в будинку художника з 11 до 6, з 10 до 6, але з дітьми бажано все ж таки о 12 приходити. Приходьте, насолоджуйтеся такими маленькими і не тільки маленькими різноманітними котенятами.